Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон запровадив в Англії новий карантин. Раніше його ввели в Шотландії, Північній Ірландії та Уельсі. За словами голови уряду, після мутації штам коронавірусу поширюється дуже швидко і потрібні термінові заходи. Через ковід наші лікарні дуже навантажені. Тільки в Англії за останній тиждень кількість госпіталізованих зросла майже на третину – до 27 тисяч. Це на 40% більше, ніж під час першого піку у квітні. Згідно з дослідженнями, новий штам на 50-70% заразніший, ніж звичайний. З 29 грудня у Великій Британії щодня реєструють понад 50 тисяч нових хворих на ковід. А 4 січня зафіксували найбільший добовий приріст заражених – 58 784 особи. Джонсон заявив, що нові карантинні заходи будуть жорсткими. Виходити з дому можна тільки з кількох дозволених законом причин. Це купівля товарів першої потреби, робота, якщо ви не можете працювати віддалено, заняття фізкультурою, звернення по медичну допомогу, наприклад, проходження тесту на ковід. Людям із хронічними хворобами рекомендують зовсім не виходити з дому. Школи та коледжі в усій Англії повинні перейти на дистанційне навчання. За словами прем'єр-міністра, поступовий вихід з ізоляції може початися всередині лютого. Цьому повинна сприяти масштабна вакцинація. У Великій Британії першу дозу вакцини Pfizer-BioNTech отримало вже більше як мільйон людей. Цього тижня почалася вакцинація препаратом, який розробила компанія AstraZeneca і Оксфордський університет. Австралійського підлітка Деніела утримує на правильному шляху пристрасть до мотоциклів. Він бере участь у пілотній програмі Кокберна, яка має утримати молодь від неправильних учинків і дати їй цікаве заняття. Я збився зі шляху і певний час поводився дещо неправильно. Мене залучили до цієї програми, а потім я просто перестав погано поводитися, бо в мене з'явилася мета. У межах проєкту підлітків навчають їздити на мотоциклах. Натомість вони мусять регулярно ходити до школи і не порушувати законів. Гадаю, часто таких підлітків можна визначити за поведінкою. І ми їм кажемо, що бачимо їх наскрізь і знаємо, що на все є причина. Для занять на мотоциклах зробили кільцеву трасу з природними перешкодами. Мотокрос приваблює і дівчат. У нас тепер є заняття. Кожен завів багато друзів. Ми всі приходимо сюди і робимо все разом. Зазвичай тут для нас тримають якесь частування, тож можна перекусити. І ми постійно катаємося на мотоциклах. Це гарний спосіб направити енергію в потрібне річище. У програмі використовують мотоцикли, які поліція конфіскувала за небезпечну їзду чи незаконне водіння. Тепер транспорт служить добрій справі. Програма працює. Ми бачимо менше антисоціальних учинків. Молодь поводиться краще, вчиться працювати в команді. Також підлітки здобувають навички керування мотоциклом. Вони проходять курси першої допомоги. Поліція Західної Австралії сподівається в майбутньому розгорнути цю програму в багатьох маленьких містечках. У 9 південно-східних штатах США відновлюють ліси болотних сосен. До приходу європейців ці дерева охоплювали тут територію завбільшки 365 тисяч квадратних кілометрів. До середини 90-х років залишилося приблизно 12 тисяч квадратних кілометрів лісів з болотними соснами. Завдяки спільній роботі з організацією America's Long Leaf ця територія збільшилася до 20 тисяч квадратних кілометрів. Болотні сосни відрізняються від інших хвойних дерев великою пристосованістю до пожеж. До того ж, вони дуже глибоко пускають коріння, тому здатні переживати урагани й торнадо. Однак молоді саджанці не встигають виростати, бо їх затінюють інші швидкорослі дерева. Тому лісничі розчищають території для болотних сосен. Відродження соснових лісів також важливе для збереження різних видів тварин, зокрема рідкісних дятлів флоридських, соснових змій і суходільних черепах-гоферів. Відновлюючи екосистему, ми захищаємо не лише дерева, а й багато видів тварин, які живуть серед болотних сосен. До 2025 року на південному сході США заплановано відновити ще 20 тисяч квадратних кілометрів лісів із болотними соснами.
Ці поліціянти всю неділю ганялися за відпочивальниками засніженими схилами гірського курорту, який зараз закрито. Тисячі людей усупереч карантинній вимозі бути вдома приїхали до Вінтерберга, що на заході Німеччини, щоб покататися на лижах. Людей так багато, що на під'їздах до міста утворилися затори, а на стоянках немає місця. Спочатку поліція просто закрила Вінтерберг на в'їзд, однак усе виявилося не так просто. Схили цього курорту розкинулися на тисячі квадратних кілометрів. Це ускладнює операцію. На жаль, сьогодні ми знову побачили, що заборону кататися схилами на лижах порушило занадто багато людей. Вони однаково приїхали. Ось чому ми разом із міською владою вирішили перекрити дороги, що ведуть до Вінтерберга. Як повідомляє місцева влада, тут виявили понад 170 осіб без маски, майже 100 випадків, коли не тримали належну дистанцію, а ще зафіксували вживання алкоголю. Також було порушено два кримінальні провадження. В одному випадку людина плюнула на поліціянтів, а в другому відпочивальник ображав правоохоронців словесно. Складно. Хочеться, щоб усі повеселилися, насолодилися сніжною погодою, цією прекрасною природою. Та останні кілька днів людей занадто багато. Ми намагалися все організувати на паркованні, щоб розвантажити дороги. Але люди прибувають, затори цілий день. Деякі не тримають дистанцію, тож доводиться діяти інакше. Як очікують, влада Німеччини продовжить Україні локдаун, який мав завершитися 10 січня. Найближчим часом канцлер Ангела Меркель обговорить це на зустрічі з регіональними чиновниками. Зрозуміти, чи треба допомога у виконанні тренувальних рухів, можна за допомогою свого відображення. Розумне дзеркало, яке розробили на Тайвані за допомогою 3D-камери, стежить за тренуваннями клієнтів та забезпечує індивідуальний зворотний зв'язок. Цей модуль виявляє на тілі людини суглоби, і коли користувачі здійснюють рухи руками й ногами, чи повертають своє тіло, комп'ютерна програма визначає, чи правильне виконання. Розумне дзеркало також допомагає дотримуватися соцдистанціювання. Під час пандемії, гадаю, найважливіше не торкатися інших людей. Можна використовувати це дзеркало на роботі чи вдома. Пристрій працює через застосунок на смартфоні. Користувачі можуть переглянути різне відео, пов'язане з тренуваннями. Це дзеркало може справді багатьом допомогти, бо є багато різних видів тренувань, від кардіо до йоги. І люди будь-якого віку знайдуть ті вправи, які їм подобаються. Місцевий бейсболіст уже оцінив переваги дзеркала. Коли працюєш із тренером на бейсбольному полі, то іноді не знаєш, як виконати деякі рухи, припускаєшся помилок. Але із цим дзеркалом такого немає, бо бачиш своє відображення. Розумне дзеркало продають за приблизно 1800 доларів США. Також треба передплачувати контент у застосунку. Це коштуватиме коло 17 доларів на місяць. Пакистанські вантажівки, прикрашені розписом чи картинами, уже прославилися на весь світ. Тепер національне мистецтво виходить на вищий рівень. Художник Хайдер Алі з Карачі взявся розмальовувати літаки. Першим у його руках перемінився двомісний літальний апарат «Сесна». Майстру допомагають учні. Мистецтво розписування вантажівок – візитна картка нашої країни. Тепер ми випустимо у світ нову річ – ось такий літак. Розпис на літаках замовила одна місцева авіакомпанія. За допомогою цього незвичайного мистецтва вона надіється покращити уявлення про Пакистан і привабити до країни більше туристів. Ми хочемо показати всьому світові, що Пакистан – це не лише проблеми з відмиванням грошей чи тероризмом. Пакистан – дуже різноманітна країна. Це країна можливостей. Хайдер – один із найвідоміших художників Пакистану, які розписують автотранспорт. Він навчався у свого батька, а потім відкрив власну майстерню в Карачі. Художник уже неодноразово виставляв свої роботи в Азії, Європі, США та Канаді. Майстер радий, що йому дали розмалювати літак. Каже, мріяв про це давно. Тепер сподівається, що колись йому доручать розписати цілий аеробус.